тижня президент Петро Порошенко вніс до парламенту законопроект, що передбачає позбавлення українського паспорта за наявність подвійного громадянства. В першу чергу він орієнтований на високопосадовців. У сесійній залі документ ще не розглядали, втім жваво обговорюють наслідки, які він може за собою нести. Так, зокрема, міський голова Львова Андрій Садовий в інтерв'ю «Дзеркало тижня» заявив, що законопроект розв'яже хіба що точкові проблеми, але може підняти хвилю обурення, наприклад, на Закарпатті, де, за його словами, 30-40% жителів мають паспорти інших держав. В основному це ті, хто займається бізнесом. Цитую: якщо ми позбавимо їх громадянства, то вийде так, що в деяких регіонах живуть тільки громадяни інших країн. І що тоді? Територію будемо віддавати? Чи що? На Банковій ніхто не думає стратегічно. Кінець цитати. На ці слова мера Львова відповів очільник Закарпатської облдержадміністрації Геннадій Москаль. Прошу пряму мову. Якщо він знайде хоч один паспорт угорський з усією самопоміччю і принесе мені, я прийму все його сміття зі Львова. Від загальної кількості населення Закарпаття етнічні угорці складають понад 12%, а це більше 1500 чоловік. Щоправда, не це дані перепису населення за 2001 рік. Тим часом автономії для угорських меншин за кордоном хочуть в уряді Угорщини. Віце-прем'єр Жолт Шем'є вважає, що інтереси угорців, які проживають за кордоном, будуть захищені, якщо етнічні угорські партії будуть представлені в місцевих парламентах і навіть на рівні національного парламенту. Він оголосив, Угорщина зацікавлена в тому, щоб зупинити асиміляцію і зберегти угорську ідентичність. Андрій Бузар у студії. Отже, пане Андрію, так, все ж таки етнічні угорці вважають, етнічні угорські партії мають бути представлені і на рівні місцевих рад, і в парламенті, так, вважають Україні. От загалом, але тим не менше, Угорщина є членом НАТО, є країною-учасницею ЄС, от, ну, де діють міжнародні норми і правила. Навряд чи, так, такі заяви можуть нести собі в якісь загрози. Погоджуєтеся? Чи все ж таки є над чим задуматися? Ні, є здесь, є на що обратити внимание. Мені кажется, речі об создании какой-то автономии не будет идти в Україні, но о гарантии защиты прав национальных меньшинств речь стоит идти. И надо на государственном уровне на эту проблему решить. У нас все законы, которые регулируют эти отношения, приняты были еще в период Украинской СССР. И по поводу языковым вопросов, по языковым вопросам, и по нас меньшинствам, и по религиозным моментам. Поэтому тут надо внимательно относиться к заявлениям такого рода. Ну и справді, якщо розглядати цю заяву на фоні законодавчої ініціативи від президента, так, та, на чому, зокрема, акцентував увагу Андрій Садовий, як вирішувати цю проблему в регионе, так, зокрема, на Закарпатті, ну, от, примером, там, где справді... У меня позиция юриста, адвоката по этому вопросу. Я очень жесток в этой позиции. Это проблема тех людей, которые получали вторые паспорта. Это нарушение, сознательное нарушение Конституции Украины. А какое порушение? В 96-м году была принята Конституция Украины. Не было четко написано. Двойное гражданство запрещено. И были введены еще тогда соответствующие статьи по административным преступкам и так далее. А вы думаете, что громадяне погані адвокаты для себя? Четыре есть. Но я согласен, что многие люди, которые получили вторые паспорта, они это делали во многом для каких-то экономических причин и других. И они разумели, что никакой ответственности не будет. Ну, это было формальное нарушение законодательства. И да не только касается этнических венгров, проживающих на территории Закарпатья, это касается очень многих бизнесменов. Mm-hmm. Поэтому, мне кажется, должна быть законодательная какая-то почва для того, чтобы разграничить людей, которые это делали для того, чтобы избежать уголовной ответственности, или для того, чтобы просто экономически себе обеспечить какие-то блага. Ну, тут подход должен жесткий быть. Mm-hmm. Зрозуміло. Ну, с подвійним громадянством, как вы вважаете, розбереться Верховна Рада України? Буде якийсь механізм призупинення цього явища, так? Припинуть депутати хизуватися своїм закордонним громадянством? Я думаю, що дуже багато депутатів Верховної Ради мають двойне громадянство. І навпаки не хизуються так. Да, в этом проблема большая, и я уверен, будут какие-то лазейки все равно найдены, которые дадут возможность этим же депутатам использовать свое двойное гражданство для избежания уголовной ответственности. Ситуация с Насыровым четко... Зартаменко вот зараз, я про хизування говорю. Людина показала канадський паспорт, який не діє, але громадянство з нього ніхто, ніхто громадянство канадського не позбавляв. От тут відверте хизування, начебто, ну дивіться, я депутат, я нічого не порушую, але за Конституцією у нас є лише одне громадянство. Тут от необхідно дійсно подивитися, як вирішить проблему Верховна Рада України. Ми рухаємося далі. Спільний проект Радіо РТ Ньюзван триває.